Перший функціональний блок мозку відповідає за енергетизацію всього організму. Під час уроку ви можете робити короткі перерви для дітей з легкими вправами, що швидко відновлюють активність першого блоку та сприяють утриманню високого рівня концентрації уваги. Ці вправи не займуть багато часу, допоможуть учням відпочити та підтримувати тонус під час навчання. До таких вправ відносимо розтяжки, дихальні вправи. Прави на напруження та розслаблення м'язів саме масаж. Розтяжки можна виконувати сидячи або стоячи, сидячи. Нехай діти трошки відсунуть свої стільчики за пар і одночасно потягнуть руки та ноги в різні боки. При цьому попросіть їх глибоко вдихнути через ніс, коли тягнуться, та повільно видихнути через рот на моменті розслаблення. Вони можуть уявити, що це потягується та позіхає бегемотик. Виконати вправу декілька разів. Таку ж розтяжку можна зробити стоячи, потягувати руки та ноги по черзі, при цьому глибоко дихати. Спочатку праву руку, потім ліву, дві руки разом, ліву ногу і так далі. Або тягнутися до сонечка. Потрібно скласти долоньки разом, підняти руки над головою та тягнутися вверх, щоб дістати саме сонечко. Ще одна вправа нахили. Виконується стоячи. Ноги на ширині плечей. Руки прямі, розведені в сторони на рівні плечей, долоньки донизу. Повільно нахиляємося вліво і торкаємося рукою ноги. Права рука тягнеться догори. Затримуємось у такому положенні на 5 секунд. Повторюємо для правого боку. Дихання. Зазвичай такі вправи ми поєднуємо з розтяжками, і час економимо, і ефективність вправ підвищуємо. Але можна їх виконувати й окремо. Найпростіша вправа повільний вдих через ніс і довший видих через рот. Ви можете рахувати в цей момент, щоб дитині було легше зорієнтуватися. Також між вдихом та видихом можна зробити невеличку паузу, затримавши дихання. Але важливо пам'ятати, що з дихальними вправами треба бути дуже обережними, виконувати повільно та не робити дуже довго. Двох-трьох циклів буде достатньо. Вправи на напруження та розслаблення. За вашою командою, діти мають напружити всі м'язи і розслабити їх. Можна напружувати руки та ноги по черзі, можна напружувати все тіло одночасно. Вправу краще виконувати лежачи, якщо в класі є зона з килимком, де діти можуть лягти або сидячи за партою. Самомасаж. Його можна робити сидячи або стоячи. Вправа вушка. Обережно розтираємо вушки долоньками, наче вони змерзли. Далі пальчиками розминаємо зверху донизу, потім і з боку в бік. Вправа веселі носики. Потерти носик спочатку пальчиками, потім долоньками, покрутити кінчик носика пальчиками. Подібних вправ дуже багато, і ви можете постійно поповнювати свій репертуар. Діти будуть виконувати таку зарядку із задоволенням, а ви легше досягати цілий уроку. Успіхів вам!